Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх на 9 каналі «Час прогнозу погоди». З вами Анастасія Парнет. Ні, це не жіноче втілення синоптика Еда. Ми просто вирішили повернути в ефір гендерний баланс. Все, як і в природі, має бути гармонія. Чи гармонійно поєднуються погодні фактори 25 вересня, зараз подивимось. Ультрафіолетовий індекс тримається на цифрі 4. Сонце змінило агресію на лагідність, і це дуже добре. Правда, будуть геомагнітні збурення. Слідкуйте за своїм самопочуттям. П'ятниця у Дніпрі суха і сонячна, без хмар, опадів і вітру. Атмосферний тиск у межах норми, температура повітря від 17 до 28 градусів тепла. На півдні області, в Марганці та Нікополі трохи прохолодніше. Максимальна температура 25 вересня – 25 градусів вище нуля. Решта чинників, як і у Дніпрі. У жовтих водах крапне дощик, чекайте на нього в першій половині дня. А в Кривому Розі хмарно, але без опадів. Максимальна температура повітря плюс 26-27 градусів, вранці та ввечері 15-18 вище нуля. Краще називають Західним Донбасом, Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Ваша п'ятниця малохмарна, переважно сонячна і тепла. Плюс 28 на екваторі дня, вранці та ввечері 17 градусів тепла. Південно-східний вітер може дозволити собі пориви до 9 метрів на секунду, але в цілому день гармонійний, як і обіцяла. Якщо вірити спостереженням синоптиків, то цьогорічний вересень – класика жанру. Друге бабине літо, а це вже воно, зазвичай сухе і тепле. Але трапляються і винятки. Найнижча температура за останні 130 років була у 1902-му – 0 градусів. Навіть уявити страшно, що зараз могло бути так холодно. Але навіщо фантазувати про те, чого нема, якщо погода зараз така ж гармонійна, як і гендерна рівновага на 9 каналі. З вами була Анастасія Парнет. На все добре! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!